Соцмережі проти Уолл-стріт. У Сполучених Штатах переполох на фондовому ринку. Користувачі онлайн-форуму завдали мільярдних збитків досвідченим інвесторам. Підвищили ціни на акції дрібної компанії у сотні разів. Що це, революція на біржах чи фінансова піраміда, з'ясували мої колеги. Переворот на Уолл-стріт і біржова революція. Ця тема сколихнула Америку настільки, що навіть вакцинація відійшла на другий план. Увага всієї країни прикута до фондового ринку. Ми зараз є свідками феномену, який я спостерігаю вперше. Те, що ми зараз бачимо на фондовому ринку, суцільна аномалія. За подіями пильно стежать конгресмени і команда новообраного президента Джо Байдена. Наші економісти на чолі з новим міністром фінансів Джанет Єлен постійно моніторять ситуацію. Це важливо, хоча й не єдиний чинник впливу на економіку. Винуватець переполоху – компанія GameStop. Власник мережі магазинів приставок є відеоігор на DVD-дисках. Їх останнім часом ніхто не купує, бо все можна завантажити з інтернету. GameStop зазнає збитків, вартість акцій падає. На цьому вирішили зіграти великі хедж-фонди. Зробили ставку на те, що цінні папери компанії лузера й далі дешевшатимуть. Але сталося те, чого ніхто не очікував. Торік акції GameStop торгувалися по 4 долари, а цього січня їхня ціна сягнула майже півтисячі. А все завдяки ентузіастам із онлайн-форуму. В соцмережі Reddit відомий блогер закликав урятувати GameStop і дати прочухана багатим брокерам. І тисячі учасників форуму почали купувати опціони на акції компанії. Іншими словами, поставили на зростання котирувань. Якось я помітив на форумі в Реддіті, що люди пишуть про GameStop. На той час один із хедж-фондів, який робив ставку на зниження їхніх акцій, уже зазнав збитків. Я подумав, це круто, звичайні люди дали бій Уолл-стріт. І я теж вирішив вкласти $85 у GameStop. Як наслідок, вартість акцій GameStop поповзла вгору. Цінні папери компанії стали купувати частіше, ніж акції Tesla, Microsoft і Apple. Інвестори з Уолл-стріт, які думали, що такого не станеться, втратили мільярди доларів. А учасників форуму в народі вже прозвали Робінгудами. Так само називається і безкоштовний популярний додаток, через який кожен охочий може торгувати на біржі. Це божевілля якесь, але як на мене, то скидається на те, ніби звичайні хлопці нарешті завдали жару багатіям із трейдингових контор. Це тріумф пересічних людей. Ті, хто вклали в акції, тепер хизуються прибутками в тисячі відсотків. Однак поки що це не реальні гроші, а цінні папери з неоднозначною репутацією. Чи може GameStop підкріпити чимось ціну акції хоча б у 100 чи $150? Очевидь, ні, але є люди, які спекулюють на ринку, штовхають ціни вгору. Для дрібних інвесторів це ризикована справа, адже вони не знають, як правильно заробляти на цьому. До того ж, шалений злет GameStop прибутками компанії не підкріплений. Продажі GameStop не почнуть зростати, адже люди не кинуться до магазинів купувати їхні ігри. Тож це безпрецедентне божевілля, а вся схема існує за принципом фінансової піраміди. Збитки ж хедж-фондів за ставками на GameStop сягнули майже $20 мільярдів за місяць. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер.